Для кожної людини дуже важливі враження. Вони мають бути різними, поганими і добрими. Я впевнена, що кожна людина, яка буде присутня на нашій виставі, залишиться враження після побаченого. Флешмоб, він направлений, по-перше, на те, що кожна людина, кожен житель нашого міста відчув, що він може стати учасником цієї містерії, яка відбудеться на сцені філармонії. Ця вистава буде проходити вдруге на сцені нашої філармонії, і вона буде відбуватися з особовою пристрастю. Бачили, на вашу думку, що це було? Хода випускників Духовної академії. Ну, вам сподобався такий флешмоб? Дуже. Поки не зрозуміло, ну, прикольно. Поки не зрозуміло що? Заради чого чи що? Так. Ви бачили, що це відбувалося? Ну, музика, інкогніта, це нерозпознана музика. Ну, я не знаю. Ну, вам сподобався такий флешмоб? Так. Да. Оригінально, дуже оригінально. Дайте коментар. Дайте коментар. Ти покажи, у нас дитина спить. А так все. Ми прийшли подивитися, ти як прийшли? Наша тьотя співає. А, там ваша тьотя приймає участь? Так. Я теж там приймала участь, але я зараз в декреті. Так що ми прийшли поспівчувати і подивитися, як це поспівчувати. Як відбувається. 2 березня, в суботу, ми будемо презентувати вдруге для Чернігова «Містерію музика інкогніта». І ми хотіли зблизити людей напередодні ще до початку концерту, до початку цієї містерії, з тим дійством, яке ми плануємо показати. Як вам реакція людей? Ну, я йшов попереду якраз і спостерігав лише за реакцією. Ну, спочатку якісь такі розмови, які за секунду припиняються, люди починають, а що, де, а коли, а що таке взагалі? Ну, я задоволений, я думаю, що ми досягли своєї мети. Я чув, там називалась секта. Так, було таке, було пару разів, да, сказали, що секта. Ну, якому я встиг, я сказав, що ні, не хвилюйтесь, все добре. Ну, така нормальна музична секта. Ні, ну, може так бути.